У Парижі зібрались світові лідери. Завтра вранці вони відзначатимуть сторіччя завершення Першої світової війни. І серед півсотні очільників держав – український президент Петро Порошенко, німецька канцлер Ангела Меркель та президент США Дональд Трамп. Він, до речі, прилетів до Парижа вже ображений на французького президента Еммануеля Макрона. За що, розкаже Олена Абрамович. Перекриті вулиці, посилена безпека та пікети. Так Париж готувався до прильоту Дональда Трампа та інших світових лідерів. Під тріумфальною аркою активістки Фемен встигли кілька хвилин потримати в руках плакати з написом «Ласкаво просимо, воєнні злочинці». Ще на одній площі влаштували міні-демонстрацію на підтримку Трампа. З американським прапором та банером «Ласкаво просимо» французькою. Як показали американські вибори, Трамп – популярний президент. Він захищає свою країну. Можливо, саме це подобається нашим лідерам, які не відстоюють Францію. Тому ми вирішили показати, що йому тут раді. Загалом парижани не дуже люблять американського президента. Тут добре пам'ятають його вихід з кліматичної угоди. Америка передусім – це добре, але я б сказав, світ передусім. Трамп в цьому питанні дещо обмежений. І це погано як для світу, так і для самих Сполучених Штатів. Та образився Трамп, звісно, не через думки перехожих, а на слова французького президента, який кількома днями раніше розкритикував його план вивести США з ядерної угоди, укладеної ще за часів Холодної війни. І заявив, Європі необхідна власна армія, бо на допомогу Сполучених Штатів не можна покладатися. Трамп відповів Макрону, як тільки його літак сів у Парижі, через Твіттер. Французький президент Макрон запропонував, щоб ЄС утворив свою армію, аби захищатися від США, Китаю та Росії. Дуже образливо. Та, може, Європа мала б спершу сплатити свою справедливу частку в НАТО, який США субсидують. У Єлисейському палаці відразу заявили, що це непорозуміння. Мовляв, Макрон ніколи не говорив, що європейська армія потрібна, аби захищатися від США. А після розмови тет-а-тет Трамп уже розсипався компліментами на адресу Макрона. Розказував, що вони мають багато спільного, і зустрічю він задоволений. Ми знайшли спільну мову з точки зору справедливості. І я хочу, щоб усе було чесно. Ми маємо допомогти Європі, але все має бути справедливим. Зараз тягар в основному припадає на Сполучені Штати. Як сказав президент, він це розуміє. Я поділяю точку зору президента Трампа, що нам потрібно набагато краще розподіляти тягарі в рамках НАТО. І саме тому я вірю, що мої пропозиції щодо європейської оборони цілком відповідають цьому. Бо це означає більше Європи в межах НАТО і більше можливостей, щоб взяти на себе частину тягаря. І я думаю, що це дуже чесно і це дуже важливо. Планував Дональд Трамп й іншу зустріч з російським президентом. Проте Єлисейський палац попросив не робити цього, щоб головна подія, новий паризький мирний форум, не залишилася поза увагою ЗМІ. Та й французький президент не встиг усім приділити увагу. Якщо з британською прем'єркою Терезою Мей він відвідав кладовище учора, то канадський прем'єр Джастін Трюдо покладав квіти сам. Трамп на місця поховань американських військових взагалі не поїхав. Через дощ. Після відвідин пам'ятних місць світові лідери сьогодні приблизно через годину вечерятимуть усі разом у Єлисейському палаці. Буде серед них і український президент Петро Порошенко. А головна церемонія, присвячена сторіччю закінчення Першої світової війни, розпочнеться завтра. Об 11 годині 11 числа 11 місяця. Тоді ж, коли було підписане перемир'я у 1918 році. Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».